Маємо хорошу новину із Німеччини, де перебуває Данило Татарінцев, хлопець із саркомою, про якого 9 канал розповідав тиждень тому. Для нашого земляка треба було терміново зібрати 700 тисяч гривень, зібрали більше 300, і збір не припиняємо. А новина у тому, що Данилу вже зробили успішну операцію, і тепер починається період реабілітації. Юнак передав усім привіт і подяки. Операцію зробили в борг. Тож збирати кошти продовжуємо, але вже через фонд «Крона». Пропозиції аукціону від програми 9 каналу «Дніпро Добро» дійсні також. Слідкуйте у соцмережі за хештегом «Аукціон Даня». А в Києві 28 серпня відбудеться благодійний вечір. Ведучими будуть Ахтем Сейтаблаєв і Даша Волга. У програмі поезія, музика, презентація дизайнерської колекції, прем'єри 5 коротких метрів. Благодійний внесок, що стане квитком на фестиваль та піде на лікування Дані, від 300 гривень. Збір першого фестивального дня віддадуть благодійному фонду «Крона» для Данила Татарінцева. Реквізити побачите на сайті 9 каналу. В будущем планирую вернуться все-таки в пауэрліфтинг, чтобы и себе доказать, и людям, которые тоже попали в сложную ситуацию, как-то мотивировать их и давать силы для продолжения того дела, которого они хотят и любят.